Щорічно 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на територіях інших держав. Цього разу вже 29-ту річницю виведення так званого миротворчого контингенту з території Республіки Афганістан. У Дніпрі поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Меморіал «Вибух пам'яті» знаходиться на Січеславській набережні. Війна в Афганістані тривала 10 років. 15 лютого 1989 року звідти вивели радянські війська. Через ті події пройшли 160 тисяч українців. І сьогодні у Дніпрі живе більше 2,5 тисяч учасників бойових дій. Не хочу вспоминать, потому что было страшно. Одна женщина в полку связи, да, батальоне связи. Самое яркое – это была дружба. Дружба, не, даже я вам скажу, я еще потом служила в Германии, не сравнить афганскую дружбу. Вот до сих пор мы все собираемся, скажу, это год 15 февраля. И эта дружба, она останется, наверное, навсегда. Після закінчення Другої світової українські військові брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на територіях іноземних держав. За часів Радянського Союзу вони виконували інтернаціональний обов'язок у Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, на острові Куба. Після здобуття Україною незалежності наші військові фахівці були учасниками миротворчих місій. Да, я прихожу сюди кожен рік, тому що це пам'ять моїх близьких ребят, з якими я воював, дань уваження. Тем более, так как я потомственный десантник, и мои сыновья сейчас служат в Авдеевке, тоже десантники.